Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 грудня. Сьогодні у випуску. Чи можуть з'явитися проблеми із теплом в абонентів котельні північного промвузла? Понад 6,5 мільярдів. Бюджет з такою дохідною частиною готуються прийняти на Сумщині. Козацька міць. Відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу зібрав спортсменів у Краснопіллі. Чи можуть з'явитися чергові проблеми із теплом в абонентів котельні північного промвузла? І чому не дійсні санітарні паспорти, якими користуються перевізники сміття? Про це говорили на засіданні міськвиконкому. Засідання виконавчого комітету розпочинають із звернення міського голови щодо роботи котельні північного промвузла. Дійсно, були проблеми з абонентською службою. Абонентська служба починає роботу, продовжує свою роботу завтрашнього дня на КСПУ, на території північного промвузла, яка знаходиться, це їх абонентська служба. Вона продовжує свою роботу. Проблем сьогодні – це їхнє внутрішнє проблемне питання, їх підприємства. Але що стосується тих питань, які контролюємо ми, щодо газопостачання, щодо теплопостачання, це все буде працювати в штатному режимі, все тепловий стан подачі тепла і сезон опалювання у нас продовжується згідно плану і графіку. Далі виконком затверджує фінансовий план КП «Шляхримбуд» на наступний рік. Загальна сума запланованого доходу – 180 мільйонів гривень. Податки до бюджету складатимуть 10 мільйонів 250 тисяч гривень. Для збільшення обсягів доходів підприємством планується виконання робіт для інших замовників по ремонту асфальтобетонного покриття, надання послуг будівельної техніки та інше. Матеріальні витрати плануються у сумі 118 мільйонів гривень. Оплата праці на рівні 25 мільйонів гривень. Зміни вносять до міського бюджету на 2018 рік. Він стосується субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків в сфері охорони здоров'я за рахунок коштів медичної субвенції – 1 467 810 гривень. З них на забезпечення лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет – 1 мільйон і надання медичної допомоги тимчасово переміщеним особам, виплата заробітної плати з нарахуванням – 467 810 гривень. Повністю фінансуватиметься і закупівля гемодіалізу, говорять у департаменті. Повністю. Частково за рахунок міського бюджету, частково за рахунок державної субвенції. Далі про внесення змін до рішення про затвердження норм надання послуг із вивезення побутових відходів. Його, говорить начальник правового управління, ухвалили у 2013 році, але скільки саме діють розрахунки, не встановили. На додаток, говорить Олег Чайченко, підприємства, що займаються вивезенням сміття, користуються недійсними санітарними паспортами. Амусон або інший надавач послуг повинен укладати договори і визначати відповідно до цих норм, відходів, які утворюються, потрібно вивозити. Тобто не ті дані, які зазначаються в санітарному паспорті, але чомусь, і між іншим, обласна адміністрація підтвердила, що це розпорядження вже не діє, а санітарні паспорти продовжують виготовлятися. Єдиного документа, яким можна було б регулювати діяльність підприємств і установ, немає. В постанові Кабінету міністрів 1070 від 2008 року визначається норми вивезення, а в наказі Мін ЖКХ визначається одиниці виміру. Тобто єдиного документа, який би, скажімо, акумулював би в собі і одиниці, і норми, немає. Тому ми, не змінюючи і не встановлюючи жодної норми відходів, ми зводимо їх в один документ. Пропозицію члени виконкому підтримують із умовою внести до проекту вимогу щодо обов'язкової кількості контейнерів для сміття. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, сумарний об'єм контейнерів має перевищувати об'єм сміття на 25%. Тоня Бурзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Розробляти схему теплопостачання в місті чи почекати ще? За словами міського голови, схема може з'явитися днями, але методика її розробки на стадії змін. Всі споживачі в місті Суми з опаленням
температурний гідравлічний режим витримується. На суму теплонеру цілодобово працює аварійна служба, яка вчасно реагує на всі нештатні ситуації. У частині міста, яку обслуговує котельня північного промвузла, виникають локальні проблеми. Вирішуємо спільно з Сумотеплоенерго, поки що підживлення теплових мереж ще не в рамках норми, але ми працюємо в цьому напрямку, коли відключаються деякі гілки теплотраси, ну, там більш-менш вже тоді підживлення теплових мереж в нормальному режимі. То зараз працюємо в цьому направленні. Звісно, вже не раз про це проговорювалося, що теплові мережі потребують великих вкладень. Треба робити заміщення, капітальний ремонт, заміну теплових мереж. Для цього слід розробити схему теплопостачання. Попередня перестала діяти у 2016-му. Розробку нової можуть відкласти через зміни у методиці. Лучше зробити по методиці, яка вступить в законну силу, і зробити вже це один раз правильно, чим потім перероблювати, якщо зроблена схема буде не відповідати методиці, яка буде прийнята. А ви подивіться, може ми зміни внесемо потім? Дивіться, будь ласка, уважно, чи потрібно на це додаткові кошти. Якщо додаткові кошти, то, звісно, не потрібно. Хай краще там місяць ми якісь почекаємо, але щоб зробити по новій методиці. Розробляти нову схему зараз чи після оприлюднення змін у методиці у міській раді вирішать до кінця тижня. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Контроль за лікарськими засобами, динаміка укладання декларацій з лікарями та забезпечення медичних закладів Сумщини швидкісним інтернетом – головні теми обласної апаратної наради. 63% населення області уклали декларації із лікарями. За цим показником Сумщина займає 8 місце по Україні. Вже понад 20 медичних установ первинної ланки отримали кошти від Національної служби здоров'я. 8 закладів досі не мають дозвільні документи. Це в нас турбує Шостинський район, де тимчасово немає лікаря. Комишанка, вони пізно зареєструвалися як некомерційне підприємство, відсутня поки ліцензія. Кириківка, Великописарівського району, Миколаївка Білопільського, Конотоп, ми знаємо, що в останній дати із міст обласного підпорядкування вони перейшли в некомерційний, як місто, так і центральна районна лікарня. Недрягайлов і Верхній Сироватка Сумського району. По первинці ми повинні закінчити до нового року повністю. Що потрібно, тим більше я розумію, що там досить крапітка робота стосовно того, щоб заповнити навіть всі ці документи і подати для отримання ліцензії. І часу не дуже багато. Сьогодні в області працює понад 500 аптек, власники яких зареєстровані на Сумщині. 151 аптека, з якої податки йдуть до інших регіонів, та 66 комунальних аптек. Мережу перевірили вперше за 4 роки. Раніше на планові ревізії діяв мораторій. Основні порушення, які зустрічаються на сьогодні під час проведення перевірок, це відсутність задокументованої системи якості. Ефективної системи якості, відсутність плану термінових дій про вилучення неякісних лікарських засобів, незабезпечення діяльності зберігання лікарських засобів відповідно до належної практики зберігання, незабезпечення визначення ліцензіатом уповноваженими особами виконання своїх обов'язків, несвоєчасне повідомлення про зміну даних, які подавались до ліцензії, до ліцензійної комісії, і незабезпечення необхідних умов доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних верств населення. Доступність медичних закладів та допомога лікарів вдома – це головна мета телемедицини. Про створення спільних підприємств в галузі IT говорили на 4-му українсько-литовському економічному форумі в Києві. Була проведена зустріч з Тучаком Олександром Олександровичем. Це директор підприємства «Укргазтехзв'язок», дочірнє підприємство «Уктрансгазу». По території Сумської області сьогодні прокладаються дуже потужні мережі по доступу до широкосмугового інтернету, і Сумська область не була в пріоритеті для цього підприємства, але наша активність дозволила нам сьогодні в один з пріоритетних напрямків, куди вони будуть закладати цей інтернет, поставити Сумщину, і в принципі протягом місяця ми зберемо інформацію по можливостям наших вже операторів місцевих, які зможуть приєднатися до цього широкосмугового інтернету. Очільник Сумщини наголошує, реалізації державних проєктів телемедицини та нової української школи вкрай важливі. Тому заклади комунальної сфери області мають бути забезпечені високошвидкісним інтернетом. Ті, хто
хоче досягати результату, ті мають спілкуватися, їздити, вибивати. І на цьому прикладі, на інших прикладах, думаю, тут присутні так само переконуються в тому, що якщо стукати в двері, якщо, то обов'язково відкриють. Тому давайте кожен на своєму робочому місці просити, як кажуть, просіть і дано буде вам. Тому да, шукайте і знайдете. От тому треба шукати і знаходити. Це якраз яскравий приклад. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Субсидії, оздоровлення дітей, заробітна плата, реконструкція лікарні. В обласній раді презентували головний кошторис Сумщини на 2019 рік. На що витрачатимуть гроші – дивіться далі. 6,6 мільярда – така дохідна частина бюджету, звітують посадовці. З них 16% – це власні надходження. Поряд з цим більше 5,5 мільярдів ми отримаємо субвенції з державного бюджету різного спрямування. Найбільші суми коштів – це субвенції соціального спрямування, допомога сім'ям з дітьми, пільги, субсидії та інші. Новелою є те, що в освітній субвенції передбачені на заробітна плата інклюзивно-ресурсних центрів, яка буде передаватися із обласного бюджету до місцевих бюджетів, там, де ці центри створені. Також в розрахунку освітньої субвенції врахований показник на забезпечення заробітної плати в загальноосвітніх школах приватної форми власності. Це нове, те, чого ще такого не було. Значна фінансова увага в бюджеті медичній галузі. В цьому році вперше от таке значне зростання йде на видатки розвитку. Ця цифра збільшилася майже в два рази в порівнянні з цьогорічним бюджетом. Левова частка належить охороні здоров'я. Із року в рік у нас завжди ця галузь підтримується найбільше, найбільше проблем не існує. Подбають, аби проблем не було у тих, хто страждає на цукровий діабет і потребує гемодіалізу. Кошти на ці видатки передбачено бюджетом. Як і продовження реконструкції обласної клінічної лікарні та ремонт в лікарні дитячій. Приблизно на чверть планують збільшити витрати на оздоровлення дітей. Питання бюджету обговорюють у залі обласної ради. Ми сьогодні з обласного бюджету 28 мільйонів гривень на двох останніх сесіях направили на видатки на заробітну плату по охороні здоров'я в районі і в міста, де свої бюджети, незалежні бюджети. Ми сьогодні ставимо питання так, щоб ті райони самі шукали можливості наповнення доходної частини бюджету. Говорить, треба звернути особливу увагу на підприємства, які працюють на Сумщині, податки сплачують в інших містах і тих, хто користується землею. Головний кошторис області ще вивчатимуть. Та вже зараз запевняють, усі комунальні заклади обласної ради, а їх більше 140, будуть забезпечені у повному обсязі. Анна Світлична, Андрій Чищенко, АТВ. Консультант з питань субсидій. Народний депутат України Олег Медуниця презентував новий соціальний проєкт. Його мета – допомогти сумчанам отримати інформацію та зняти навантаження з органів соціального захисту, які не завжди можуть оперативно опрацювати велику кількість звернень. Житлово-комунальні субсидії існують в Україні 15 років. Їх ввели з метою захисту людей, які не в змозі самостійно оплачувати комунальні послуги. Після того, як тарифи перестали дотувати з бюджету, кількість претендентів на субсидію виросла. Ми бачимо дуже велику кількість звернень, і до мене в приймальню звертаються люди з питань роз'яснень, нарахувань субсидій, кому можна нараховувати, в який спосіб, які доходи беруться, за які квадратні метри, за проживаючих, як обраховуються їхні доходи, чи прописані в житлі. Минулого року на Сумщині 265 тисяч домогосподарств отримували субсидію. На кінець неопалювального сезону їх кількість скоротилася майже на 100 тисяч, і питання набуло суспільного резонансу. В нових правилах субсидій було те, що особа, яка не заплатила єдиний соціальний внесок, не має права на субсидію. І через це велика кількість сумчан, колишніх працівників і нині діючих працівників колишнього заводу «Фрунзе», а зараз ВАЦ МБО, були фактично позбавлені субсидій через те, що там на цьому підприємстві була величезна заборгованість по заробітній платі. І майже півроку ми боролися за те. Я звертався до уряду, виступав на Верховній Раді, проводив брифінги, організував групу мажоритарних депутатів, які так само звертались до уряду з цією проблемою. І в результаті уряд змінив правила,
І тепер кількість осіб, які отримують субсидію, розширена. І ті люди, які мають заборгованість по заробітній платі, вони так само можуть отримати субсидію. Ці правила вступили в силу всередині жовтня, і тепер велика кількість людей змушена переоформлювати субсидії. В приймальні народного депутата зафіксували різке збільшення звернень з цього питання. Тому Олег Медуниця ініціював новий соціальний проєкт. Мета цього проєкту – це надання індивідуальних фахових консультацій з питань нарахування субсидій, процедуру перерахунку субсидій, визначення розміру субсидій та обов'язкової частки платежу комунального, неправомірної відмови в наданні субсидій, позбавлення субсидій осіб, субсидії домогосподарствам, яких прописані особи, що проживають за кордоном. От з цими всіми питаннями люди можуть звернутися на цю гарячу лінію. В мережі Facebook створений ресурс, що має назву «Консультант з питань субсидій». Тут два телефони гарячої лінії, що працюють з 14 до 18 години в робочі дні. Розділ письмових звернень та посилання на законодавчу базу. На цьому ресурсі правила надання субсидій, які затверджені урядом. Тобто ми сюди на цей ресурс підгрузили іще нормативну базу, яка дозволить деяким особам, які потребують консультацій, самостійно з'ясувати ті питання, які потребують, на думку заявників, роз'яснень. Якщо вже вони самі не зможуть ці питання розв'язати, тоді вони можуть позвонити, вони можуть звернутися сюди і отримати інформацію. Тут же калькулятор комунальних витрат. Все це, вважає Олег Медуниця, допоможе сумчанам раціонально використати свій час, спростить процес отримання необхідної інформації та самої субсидії і зніме навантаження з органів соціального захисту. Проєкт діятиме 2 місяці. За аналізом ефективності буде прийнято рішення про його подовження. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Козацька міць і сила духу. Відкритий чемпіонат області із пауерліфтингу зібрав фанатів залізного спорту в Краснопіллі. Тут змагалися атлети із Сум, Путивлю, Глухова, Охтирки, Краснопілля, а також гості з Полтавщини та Чернігівщини. Генеральним спонсором заходу стала Сумська обласна організація аграрної партії. Незламний воїн, боєць-доброволець, легенда батальйону «Донбас» з війни повернувся без ніг. Натомість не втратив жаги до життя. Відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу розпочинають змагання атлетів з інвалідністю. Це якби друге моє змагання, і вже зрозумів, що треба в залі жати кілограм на 5-10 більше. На змаганнях це зовсім друге, це страшне хвилювання, і тому не дуже вдається. Дисципліна – саме головне. Цим треба займатися. Приклад внутрішньої мотивації подає і Влад Морозов. Чоловік є майстром спорту міжнародного класу і призером паралімпійських ігор з біатлону. Загалом у змаганнях братимуть участь 70 спортсменів з різних куточків області. Ребята готувалися. Ну, от, і буквально ми недавно, 2 тижні назад, приїхали з чемпіонату України по жиму штанги, де наша Сумська область зайняла общекомандне перше місце. Упорство, желання, труд, мотивація, і тоді будуть спортсмени підіймати дуже високі результати. Звісно, фінансова допомога. Підтримати пауерліфтерів взялися аграрії. Партійці впевнені, спорт, що розвиває силу, загартовує характер і волю, вартий того, аби їм опікуватись. Концентрированное проявление силы и уверенности, оно добавляет мужской харизмы, мужского достоинства. Поэтому, безусловно, интересный и яркий вид спорта. Поэтому я думаю, что мы должны оказывать поддержку в этом. Чемпіонат області з пауерліфтингу дає змогу глядачам побачити юних зірок спорту, таких, наприклад, як Олексій Воронцов. За його міцними плечима 2 золота і срібло Кубку України. Учасники турніру, серед яких і слабка стать, запевняють, конкуренція присутня, від цього змагання будуть лише цікавішими. Я думаю, що всі суперниці сильні, не буває слабких суперниць, на мою думку. Але я готова боротися. Змагання дуже цікаві. Я приймаю участь у них вже 2-й рік поспіль. Дуже цікаві, і конкуренція є, піднесення таке, чувствується, що адреналін. Насамперед, це дисципліна і саморозвиток. Ну, з цим мені все подобається. І тим, що з кожним роком все більше і більше спортсменів. Хороший приклад для молодих спортсменів, і це потрібно проводити так чаще. Хоч щось в цьому житті веселіше становиться, хоч на щось спробуємо відволіктися.
Земля, що має славетну історію перемог. Поряд із традиційними видами спорту на Краснопільщині активно розвивається жіночий футбол і пауерліфтинг. Свято залізного спорту тут відбувається вже четвертий рік поспіль. Ми край спортивний і завдяки нашим землякам, вихідцям, це Валя, Віта Семеренко, Леонід Жаботинський і багато-багато інших. І, звичайно, наше завдання не лише пишатися нашими земляками, а й робити все можливе, щоб ці традиції на сьогоднішній день мали продовження. І в нас нові зірочки, чемпіони, олімпійські чемпіони виростали на Краснопільщині. Саме Краснопільська ОТГ увійшла до п'ятірки кращих спортивних об'єднаних громад України. Партійці ж аграрії надалі допомагатимуть нашій області та Краснопільщині тримати цей статус. Переможцям і призерам чемпіонату від генеральних спонсорів цінні призи, фірмове професійне харчування для важкоатлетів. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Погіршення погодних умов. За інформацією Сумського метеоцентру, 12-13 грудня на Сумщині прогнозується сильний сніг, ожеледь, хуртовина, снігові замети, посилення північно-східного вітру до 20 метрів на секунду. У зв'язку з цим рятувальники закликають громадян бути обережними, без потреби не виходити на вулицю, а водіям бути максимально уважними на дорозі та по можливості утриматись від виїздів за межі населених пунктів. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.